відіскоп. Так, втрата двох футболістів позначилась дуже серйозно. Тіаго Сілва, я вважаю, найрозумніший центральний захисник в світі. Неймар – це найкраще, що є в атаці у збірної Бразилії. Але також, що вплинуло? Перш за все те, що ставка, наприклад, три матчі на людей, які тобі принесли успіх, і які все одно не набрали форму, це ще можна зрозуміти. Але коли це був вже шостий матч, і деякі як не грали, так і не змогли зіграти, врешті-решт це теж призвело до своїх провалів. Сколарі потрібно йому віддати належне. Зараз кожен хоче в нього плюнути. І це найпопулярніша дія, яка тільки є. Але він сам людина, яка здатна стримувати будь-який психологічний тиск. І він вважав, що його футболісти теж на це здатні. А вийшло ні. Він десь залізний, а вони ні. Вони піддалися тиску трибун, тиску відповідальності. І від цього тиску відповідальності вони були дуже скутими. І так заграти без додаткових важелів вони не змогли. І це вийшла проблема. Ну, проблема, можливо, ще й комунікативна, що він ось такий собі бойовий, і він може боротися з будь-якими негараздами, ну, принаймні, витримувати все це. Але перенести це футболістам йому важко. Вони представники дуже різних поколінь. Їм до 30, а деякі трошки за 20. Ну, а він так добряче вже пенсіонер. Тобто він як лідер є, але як людина, яка може якісь речі, якісь моделі поведінки донести до своїх підлеглих, ні. Вони дуже-дуже різні. І такої людини просто не знайшлося в команді, яка б це допомогла зробити іншим футболістам. Ця Бразилія не була найяскравішою з усіх Бразилій, які ми бачили на чемпіонаті світу. Але все одно я вважаю, що шанс у них перемогти на цьому чемпіонаті був. Не вийшло, ну, біда. Біда для Бразилії. Вітіскоп. Спортивне відео.